Виїхати на час свят у безпечніші місця закликають жителів прифронтових територій. За словами керівниці об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталі Гуменюк, ворог може посилити обстріли. Однак, попри небезпеку, багато хто вирішив залишитися. У прифронтовому Гуляйполі на Запоріжжі різдвяну кутю місцевим жителям доставляли рятувальники. Причому самі її перед тим і приготували. Як ось було, подивіться. Це одні сухофрукти. Домашні ще теж. Довоєнні запаси. Хтось куховарить, а хтось сервірує стіл. У прифронтовому Гуляйполі рятувальники усі разом готують різдвяну вечерю. Олександр саме нарізає овочі для вінегрету. Каже, огірки ще зі старих запасів, консервували їх із дружиною. Жінка навчала чоловіка, і як краще приготувати салат. Щоб різав красиво, дрібненько, буде тоді смачніше. Побільше бурячка додавати. Більше бурячка, тим смачніше вінегрет. Загалом страви на столі різноманітні. Блинці, риба, скумбрія запечена, тоді карасі жарені будуть, борщ. Кутя різдвяну, це саме перша страва. Після приготування вся родина рятувальників збирається за одним столом. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Запашну кутю рятувальники розвезли і місцевим жителям, щоб подарувати містянам трохи святкового настрою. Адже попри обстріли та відсутність комунікацій, у Гуляйполі продовжують жити люди. Пані Валентина не виїжджає з міста, бо доглядає за домівками своїх близьких. А я тут дивлюся за однією дочкиною хатою, за другою, за офісом, за своєю хатою. Три рази прилітало. І, мабуть, 5 разів монтувала. Вцілілих будівель у Гуляйполі вже майже немає. Окупанти гатять по місту щодня і в будь-який час доби. І вночі, і вдень, і вранці. Вони найбільше люблять вранці, о 5-й годині. Ми вже знаємо, що час буде. Більшість із тих, хто залишився у місті – пенсіонери. Рятувальники кажуть, постійно підтримують місцевих жителів, привозять їм воду та продукти. Цього разу, окрім різдвяних смаколиків, передали ще й теплі речі. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».